Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про перевтілення – проєкт для жінок, постраждалих від війни, спрямований на відновлення ментального здоров'я. В гостях нашої студії – директорка благодійного фонду «Перемога» Анастасія Єрак. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ідею та зміст цього проєкту. Яка його назва? Назва даного проєкту – це перевтілення, адже я вважаю, що зовнішній вигляд та психоемоційний стан мають пряму залежність, адже у гармонії жінка розквітає та навпаки. Під час війни наша жіночність розтоптана, оскільки кожного дня ми стикаємося з травматичними подіями або ужасаючими новинами. І ми у нашому фонді вважаємо, що це може призвести навіть до демографічної кризи, оскільки жінки з кожним днем втрачають не лише свою жіночність, а ще й сексуальність, і це може призвести до фригідності. Ми вирішили, що треба надати змогу та відновити жіночність у жінках. Ми чули дуже багато історій, які саме змотивували нас зробити цей проєкт, а саме як жінки під час виїзду з окупованих територій повинні були виїжджати під виглядом хлопців, перетягуючи собі груди, ховаючи волосся та інші ознаки жіночності, оскільки всюди були історії про гвалтування. Це дійсно страшно, і вони у цьому страху виїжджали, перетинаючи кордони там довгий час. Переїжджаючи блокпости. Деякі люди виїжджали протягом тижня, двох тижнів, і вже приїжджаючи на мирну територію, все одно в них оце було відчуття та бажання все ж таки ховати та приховувати свою жіночність. Ми почали розмовляти з цими жінками, вони почали ділитися з нами своїми історіями. І ось я розповідаю, в мене навіть мурашки, адже я згадую кожну історію, кожну жінку, яка цим з нами ділилася. І вони вже казали про те, що в них там і стосунки почали з їх чоловіками, так, трошечки нехтуватися. І ми зрозуміли, що з кожним днем не стає краще, а стає тільки гірше. В них немає мотиву ніякого та стимулу повертатися до своєї жіночності. І в когось навіть нема змоги. Адже коли ти приїжджаєш у нове місце, то знаєте, навіть знайти того самого свого майстра або знайти кошти на цих майстрів – це також дуже складно. Тому ми вирішили об'єднати людей, адже мета нашого благодійного фонду – це творити благо шляхом об'єднання людей та бізнесів. Ми об'єднали салон краси, який надав нам усі послуги безкоштовно. Загалом увесь цей проєкт, він створений без жодної витрати зі сторони нашого фонду. Усі послуги, усі матеріали, увесь одяг, все було надано безкоштовно. І ось салон краси Naked зробив нам зачіску, макіяж для нашої героїні. Також магазин одягу Саботаж надав повний лук. І фотограф Михайло Ковальов зробив дуже гарні світлини для нашої першої героїні – це Яна. Де ви брали цих жінок? Де ви їх знаходили? Чи вони самі до вас приходили? Як ви виходили на них? Ну, по-перше, в нас є дуже велика база переселенців, тобто це люди, які дійсно під час війни зазнали тих чи інших проблем, вони релокувалися так не за власним бажанням. В нас є соціальний ресторан, до якого кожного дня приходять сотні таких жінок, і ми з ними спілкуємося. Але саме першою героїнею стала адміністратор нашого соціального ресторану Яна, вона з міста Волновахи, якщо я не помиляюсь. Розкажіть її історію. Вона приїхала до міста Дніпро разом з мамою. Вони були саме вимушені вже тікати і їхати, тобто це не було там, знаєте, евакуація через те, що гіпотетично може щось статися у їх місті. Ні, вже в їх місті саме була окупація, тому вони були вимушені тікати. Коли вони приїхали, то їх приютили на кухні приватного будиночку, тобто це не знайомі, це просто люди, в яких був вільний куточок, і вони надали їм змогу там проживати. Не будинок, не квартира, а просто куточок на кухні. Так, куточок на кухні. Потім, я не знаю, як саме, просто вже не пам'ятаю, вона потрапила до нашого штабу, який тоді знаходився ще в Модерні, та сказала, я хочу якось допомагати, можливо, вам треба щось робити. І оскільки ми на день у ті часи готували близько 7 або навіть 10 тисяч порцій, робота в нас
була завжди. Або там картошка, картоплю почистити, або посуд помити, будь-що. І вони просто почали з мамою разом допомагати. З часом вони з кухні перемістилися вже у зону сортування, тобто вони вже саме накладали ці гарячі обіди по боксам і потім видавали нашим кур'єрам, які відвозили їх далі по шелтерам. З часом ми відкрили наш соціальний ресторан і вже мали якесь фінансування на те, щоб брати людей на роботу. І тоді ми запросили їх разом з мамою працювати у нашому соціальному ресторані. Так, в них вже було і якийсь круг знайомств, вже так. Була і робота. І соціалізовані з роботою. Так, і це був такий їх перший крок. Вони дуже вдячні і навіть там з часом почали потрошечки побутові там речі їм надавати. То ковдречка, то подержечка, то те, то інше. Пані Анастасія, коли стартував сам проєкт? Сам проєкт стартував у минулому місяці, тобто це був перша героїня, перше перевтілення. Думки з'явилися ще декілька місяців по тому, але треба був час на те, щоб знайти тих самих партнерів, які разом з нами згодні та бажають об'єднатися заради такої мети. Ми наразі продовжуємо шукати, адже нам потрібні і заклади краси, нам потрібні і бренди одягу, і магазини одягу, або, можливо, це бренд пов'язаний з чимось іншим, адже ми хотіли би давати трошечки більше під час перевтілення, це психологічна допомога, яку ми вже надаємо, можливо, це якийсь коучинг або подарунок, який ми можемо зробити у завершенні нашого перевтілення. У вас була вже одна героїня, так, що вона отримала, от саме перерахуйте. Перша наша героїня отримала повну зміну образу у салоні краси, тобто це була стрижка, це була там корекція брів, повний макіяж та окладка. Також вона отримала, але, на жаль, не у подарунок, а лише на час зйомки, повний образ, який її підібрав стиліст, тобто це ось з голови там до п'ят, повністю усі речі, які були на ній вдягнуті. І також вона отримала повноцінну фотосесію від фотографа та тепер має гарні світлини. От на ваш погляд, якою вона була до цього перевтілення і що отримала в результаті, що ви побачили? Ну, якщо дуже цікаво, то можна подивитися у наших соцмережах, але ми побачили такий вогник в очах. Це помітив кожний учасник цього процесу, адже з кожним кроком вона дійсно розквітала. І ще ми побачили те, що в неї з'явилася не лише жіночність, а ще й впевненість. Впевненість у своїх діях, впевненість у тому, що вона красива. Адже у цей день вона почула таку кількість компліментів. Люди на вулиці, вони просто озиралися під час фотосесії, і вона дійсно була настільки приваблива, і не лише зовні, вона була привабливо зсередині, адже вона знов повірила в себе і знов відчула те, що вона жінка. Ну, от в рамках проєкту ви зазначаєте, що жінкам влаштовуєте незабутній день. Далі, що от перша героїня є, далі ви якийсь набір організовуєте, чи де ви шукаєте наступну героїню, допоки це триватиме, хто може стати героїнею вашого проєкту? Оскільки даний проєкт і перше перевтілення призвело просто фурор у наших соцмережах і в соцмережах наших партнерів, то до нас кожного дня надходять заявки. І ми вирішили, що ми будемо розглядати кожну заявку окремо. Тобто головний критерій – це люди, які постраждали від війни. Вони надсилають свою історію, вони надсилають, з якого вони місця, коротко розказують про себе, надсилають фото. І потім ми вже власноруч нашою командою благодійного фонду «Перемога» будемо обирати наступну героїню. Але ми хочемо робити ще більше перевтілень, і наразі в нас темп один раз на місяць, але якщо в нас буде більше друзів та партнерів, які хочуть долучитися, можливо, ми зможемо робити це раз на тиждень, і нібито такий телепроєкт, це буде, ну, не теле, ютуб, але все одно це може стати дуже крутим проєктом. Тобто, якщо я правильно вас зрозуміла, то цей проєкт поки не має меж, границь, коли він закінчиться. Ви будете далі продовжувати так. Надавати цим героїням незабутні дні і перевтілювати тих, кому це потрібно. Так, ми дуже не хочемо, аби це закінчувалося, і ми навіть розуміємо, що якщо завтра нас порадить новинами про перемогу, то цей проєкт буде актуальний, тому що жіночність треба повертати. І дуже велика кількість жінок все ж таки поїхала, стикалася зі складнощами, тому у цього проєкту немає меж як не з приводу часу, так і не з приводу масштабу, адже кожен з вас, там кожен з брендів, кожен просто навіть з людей може долучитися та зробити його ще більш гучнішим, ще більш наповненим та додати до нього ще якісь змісти, можливо.
Скільки вже заявок приблизно хоча б надійшло до вас, тільки бажаючих стати вашими героїнями цього проєкту? Найбільший бум був у перший день, це близько 30 заявок, але кожного дня ще продовжується динаміка до 10 заявок на день. Скільки історій ви почули, скільки дізналися і які от приклади, будь ласка, от що вас чіпляло? Мене дуже захопила історія саме дівчинки, яка тікала з Маріуполя. Це вже було під час окупації і як вона від домівки до домівки просувалася, адже вона пішки тікала. Вона не мала змоги, там не мала ні авто, нічого. І ось саме вона розповідала про те, як їй навіть потрібно було застригти волосся для того, щоб от повністю бути схожим на хлопчика. Адже вона каже, коли я проходила перший блокпост, я відчула те, що є до мене якась така симпатія з боку орків, так би мовити. Вона відчула, їй стало від цього недобре, і вона вирішила, що треба зробити все можливе, ніби вона виглядала як хлопчина, бо ж максимально. Це і дуже сумно, і дуже, іноді так, коли ти це чуєш, ти навіть не уявляєш, що ця людина пережила. Вона каже, що вона була от дійсно чумаза, вона от це робила спеціально, щоб ніхто ніколи не звертав уваги. І її шлях займав, здається, або 10, або 11 днів, потім вже вона там знайшла змогу на авто далі їхати. Але вона каже, що кожної ночі вона не могла спати, адже вона від дому додому подорожувала, не знаючи цих людей. І вона каже, я не могла спокійно засинати у цих умовах. Тобто я не знаю цих людей, дякуючи, вони там мене приютили, але все ж таки ти знаходишся одна, не вдома. І тому вона пережила дуже великий стрес. І ось ця історія, вона, мабуть, найбільше мене вмотивувала зробити все ж таки цей проєкт. Це ще раз, черговий раз доводить, що наші жінки дуже сильні і духом, і стійкі, і морально. Але їм все ж таки потрібна підтримка, моральний дух, і психологічна підтримка, і дійсно перевтілення, яке ви даруєте цим жінкам. Зараз вам, я так розумію, необхідна підтримка ще спонсорів, так? Тих самих. Спонсорів, партнерів, тобто будь-кого, хто може надати щось в рамках цього проєкту. Ми б дуже хотіли не лише на час зйомок давати одяг, ми б дуже хотіли його дарувати. Адже ми розуміємо, що багато хто тікав там без своїх речей, або зараз, обираючи речі, має обмежені бюджети. Тому я була б неймовірно щаслива, якщо б ми мали змогу дарувати, бодай, там одну річ з образу, або увесь лук. Також, можливо, це якісь подарункові сертифікати на ті самі процедури краси. Або, можливо, це якісь там курси ораторського мистецтва. Тобто, будь-що, що розвиває людину як особистість, що розвиває жіночність, що допомагає нам відчувати себе ще привабливіше та ще впевненіше. От у вас вже була одна героїня, чи прослідковуєте ви її життя далі? Як воно змінилось, який відбиток після цього перевтілення нанесло на її життя? Я помітила, по-перше, що вона тепер кожного дня приходить на роботу вже розмальована, тобто вже вона не виходить без макіяжу, завжди якийсь там, бодай, простий експрес, але на ній присутній. Також я побачила, що час від часу з'являються підбори у її образах. Тобто дійсно ось ця легкість, ось ця граціозність, вона з'явилася знову у її житті. Момент перевтілення тривав один день? Так, це був один день, самого ранку до вечора. Але один день змінив повністю її настрій, змінив її із середини, і ззовні, можна сказати так, на майбутнє. Так, він додав їй впевненості. Ще я б дуже хотіла, аби в нас був партнер, який можна давати послугу, можливо, масажу, адже я гадаю, що просто поралаксувати та розслабитися – це є також про те, щоб мати змогу так відпочити, відключитися від буденності та мати змогу ось загорнути всередину так себе, відчути кожну клітинку свого тіла. Чи пробували ви знайти, можливо, міжнародну якусь підтримку, виходити на волонтери, міжнародні волонтерські організації? Скажу чесно, наразі ні, бо ми робили цей проєкт як у тестовому форматі, щоб побачити, чи відгукується, чи не відгукується. Зараз ми побачили, що відгукується і дуже він добре. Потрібен, так. Тому так, ми будемо, звісно, подавати гранти, ми будемо шукати, ми кожного дня продовжимо роботу по пошуку тих чи інших партнерів або спонсорів. Яка команда саме фонду «Перемога» працює над втіленням цього проєкту в життя? Хто там є? Наша команда загалом наразі складається з 17 осіб, але саме до цього проєкту
найбільшу кількість часу приділяє 4 особи. Це наша принцеса Софі, ми її так називаємо. Вона, мені здається, приклад жіночності в нашому колективі, адже вона жодного дня, навіть коли ми там усі ходили у спортивних костюмах, просто і тижнями з них не вилазили, вона кожного дня приходила в новому образі. І саме тому вона очолює цей проєкт, оскільки їй це не тільки цікаво, вона на цьому знається, і мені здається, що під час проєкту вона на усіх етапах, на усіх стадіях з нашими героїнями, і вона допомагає їм ще більше розкриватися. Так, ще така жіночна підтримка, так, жіночна солідарність. Наостанок ви можете звернутись до тих, хто може вас підтримати, до майбутніх ваших партнерів, спонсорів. Будь ласка, вам слово. Я хочу, по-перше, сказати, що багато хто може гадати, що це не на часі. Але хочу нагадати про те, що під час Другої світової війни жінки фарбували губи у червоний колір. І це було символом свободи, непокірності та перемоги. Тому я гадаю, що зараз надважливо відтворювати нашу жіночність, знову її розкривати, адже це підтримує навіть бойовий дух. Тому я буду рада, якщо хтось зараз почує цю історію, це про цей проєкт і залучиться до нас, об'єднається разом з нами для того, щоб ми робили ще більше перевтілень, щоб ми дарували жіночність ще більшій кількості жінок. Дякую. Дякую вам, впевнені, вас почують. Ми бажаємо вам успіхів, бажаємо ще більше перевтілень. Дякуємо за те, що робите для жінок в цей такий складний для України час. Дякую. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про перевтілення, проєкт для жінок, постраждалих від війни, спрямований на відновлення ментального здоров'я. В гостях нашої студії була директорка благодійного фонду «Перемога» Анастасія Єрак. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Читайте нас на сайті «Відкритий», дивіться на YouTube Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».